Це світлини наслідків ракетних ударів по Хмельниччині, мішені – об'єкти критичної інфраструктури. Люди налякалися, але водночас згуртувалися. Це нас не лякає, це нас робить ще сильніше. Вчора було страшно, але після вибухів вже пройшло. Ну, не було настільки страшно, щоб... Чи можна залякати українців, зокрема хмельничан? Ні. Ні. Вважаю, що ні. Ми всі сильні. Слава Україні! Героям слава! То що було вчора, пролунали у Хмельницькому та біля Шепетівки. Кілька рашистських ракет збили підрозділи ППО. Миттєво зникло електро, водопостачання та мобільний зв'язок. Та менше, ніж за добу, світло з'явилося знову. У місті Хмельницькому на 96% вже є доставлено електропостачання, відновлено до наших споживачів. По району ще залишається 2342 абонента, які не підключені. Це близько 5000 наших громадян. Відновиться електропостачання, маємо надію, найближчим часом. Ситуація більш критична саме в Шепетівському районі. Там 52 тисячі громадян, ще до них не відновлено електропостачання. Вибуховими хвилями у деяких оселях повибивало шибки. На щастя, обійшлося без жертв. На альтернативному енергопостачанні працювали заправки і деякі магазини. Лише у лікарнях постійно була вода, світло і тепло. Наш лікувальний заклад володіє альтернативними елементами живлення. Зокрема, на базі нашої лікарні працює 3 сучасних дизель-генератора, які дають можливість забезпечити функціонування в такому плановому режимі основних вузлів. Це, зокрема, реанімації, хірургічних відділень, терапевтичних відділень, а також операційних. На сьогодні у Хмельницькому не курсує електротранспорт, отож збільшено кількість автобусів і маршруток. У деяких оселях і досі немає електрики. Проте люди готові до будь-яких випробувань. Це критично? А чого критично? Боже, аби світло горіло. І щоб газ був, і щоб світло горіло. І ліфтро бив. Поїдете на автобусі? Ні, мені недалеко йти, я пройду пішки. Із наслідками ракетних вилучань і над відновленням критичної інфраструктури вже добу працює армія комунальників і рятувальників. Водопостачання в обласному центрі відновлено на 100%. Відновлюють електрику і в Нетішинській громаді. Люди вірять у перемогу і готові тримати стрій. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.